17:00, час новин на телеканалі ЮА Суми. Мої вітання. У Сумах відновили опалення у 6 будинках, які добу залишались без тепла. Це будинки на проспекті Михайла Лушпи, номери 43/1, 43/2, 39, 35, 33 та 31. За словами директора ТОВ «Сумитеплоенерго» Дмитра Васюніна, порив, через який люди лишилися тепла, стався вчора об 11 годині ранку. З метою недопущення розмерзання системи було прийнято рішення щодо зливу води з внутрішньодомової системи всіх цих будинків. Аварійна ситуація була ліквідована, відповідна ділянка теплової мережі була замінена, і сьогодні ранку вже всі мешканці зазначених будинків з послуги централізованого опалення. Чому стався порив? Ну, мені важко відповісти на дане питання. Чому? Тому що я не обслуговую ділянки теплових мереж, які знаходяться внутрі будинків. Моя колега Марина Селегень була в мікрорайоні, в якому відключали опалення о 10 годині ранку. Детальніше дивіться у сюжеті. Зігрівається хто як може, звісно. Гарячий чай, бутилки налівали з водою, грілись. Температура 13-15 градусів в квартирі. Опалення на даний момент немає, температура в квартирі 15 градусів, холодно, вікна течуть, сиро. Ну, бачите, мабуть, тільки не в нас одних таке. Розповісти на камеру, що роблять ці люди, відмовились. Поза нею розповіли, тут сталася аварія на тепломережі. Порив стався у підвалі цього будинку. Він знаходиться за адресою проспект Лушпи, 35. Наразі працівники Сумитеплоенерго ліквідують порив. Люди, з якими ми поспілкувалися, кажуть, опалення в цьому році їм відключили вдруге. Першого разу без тепла вони залишилися в ніч на 3 січня. Марина Селегінь, Сергій Мілевський. Новини на ЮА Суми. 11-місячна немовля травмувалась в аварії за участю 4 автомобілей на вулиці Героїв Крут. Сталась така сьогодні близько 10 години ранку. Дитину з травмою живота доправили в обласну дитячу лікарню. За інформацією речника патрульної поліції, вона знаходилась в автомобілі «Шевроле». Водій автомобіля «Шевроле» не дотримався безпечної дистанції та швидкості руху, внаслідок чого допустив зіткнення з автомобілем «ВАЗ». В подальшому «ВАЗ» виїхав на смугу зустрічного руху, де по черзі допустив зіткнення з автомобілями «ГАЗ» та автомобілем «Фольксваген Транспортер». Унаслідок ДТП автомобіль отримав механічні пошкодження. Про стан дитини ми наразі дізнаємось інформацією у лікарів обласної дитячої лікарні. Засідання по справі начальника Сумської виправної колонії номер 116 Анатолія Гамалеї, яке мало відбутись сьогодні у Ковпаківському райсуді Сум, відклали, оскільки чоловік не з'явився на засідання, бо перебуває на стаціонарному лікуванні. За адміністративним кодексом справа має бути розглянута протягом 15 днів обов'язково у присутності особи, яка притягується до відповідальності. Тому за поданням прокурора суд прийняв рішення про призупинення строку розгляду справи. Наступне судове засідання призначене на 15 січня. Анатолія Гамалея звинувачують у преміюванні дружини, яка працювала в очолюваній ним колонії. Протокол про це був складений Сумським управлінням захисту економіки Нацполіції. Відносно посадової особи виправної колонії було складено протокол про вчинення правопорушення, пов'язаного з корупцією, а саме порушення вимог щодо запобігання та врегулювання конфлікту інтересів. Це частина перша статті 172 з позначкою 7 Кодексу України про адміністративне правопорушення. І дане правопорушення полягало в тому, що упродовж 2017 року посадова особа приймала рішення щодо преміювання свого родича. У разі, якщо Анатолія Гамалея визнають винним, йому загрожує штраф від 100 до 200 неоподаткованих мінімумів, тобто від 1700 до 3400 гривень. Наразі ми намагаємось отримати коментар посадовця. Через порив сьогодні о 22 годині призупинить роботу Пришипська насосна станція. Про це повідомляють в міськводоканалі. На її території виконують аварійні роботи. Під час проведення робіт без водопостачання залишилися будинки мікрорайонів Хіммістечка та Басів, вулиця Сергіїв та Бали, Харківської, СКД, Прокоф'єва та прилеглих до них вулиць. Також за повідомленням підприємства, сьогодні з 9-ї продовжували ремонтні роботи у селі Нижнє Піщане.
Відзавтра на навчально-тренувальний збір приїдуть члени збірної України та вихованці Західного центру олімпійської підготовки. Тренуватимуться у легкоатлетичному манежі. У середині грудня 2018 року в манежі завершили роботи з облаштування доріжок. Там змінили 200 метрів по колу, пряму 60 метрів, сектори для стрибків у довжину та у висоту та підтрибунну розминочну 100-метрівку. Нагадаю, реконструкцію манежу розпочали у листопаді 2018 року. Спочатку її планували на кінець 2017-го, через неправильну документацію відклали. На цю хвилину поки все. Більше розкажемо вже за дві години о 19-й. Не пропустіть.